дивіться сьогодні. Кривава ДТП за участі Зайцевої і Дронова. Суд продовжує ознайомлюватися з доказами. З Україною в серці. У Харкові відзначили День вишиванки. В обласній державній адміністрації розповіли про зміни в розрахунку субсидій. Підозрюваного у держзраді взяли під стражу в Херсоні. У Полтаві завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо невловимого хакера. У Харкові відкрився другий правовий клуб в Україні. Добірка найцікавіших та найяскравіших івентів вихідних в нашій традиційній рубриці «Happy Weekend». Подробиці далі в сюжетах. Приємного перегляду! Сімнадцятого травня в Київському районному суді міста Харкова відбулося чергове засідання у справі про трагічну ДТП на вулиці Сумській. Суд продовжує ознайомлюватися з доказами. Подробиці в сюжеті. З камери спостереження розташовано на будинку автотранспортного техніку і направлено на перехрестя вулиці Сумської, Мечникова та площі Конституції. Тобто де у нас безпосередньо сталося дорожній транспортний техніку і цим протоколом огляду та відеотиск, який також визнано в якості речового доказу. У мене є клопотання щодо огляду даного відеозапису. Автомобіль Volkswagen Touareg починає рух, і у нас тільки, на жаль, видно сигнал світлофору для руху, коли рухався автомобіль Lexus. Volkswagen Touareg розпочинає рух на жовтий сигнал світлофору. Добре вбачається на даному відео, я прошу звернути увагу шановного суду, що коли під'їжджає к перехрестю автомобіль Volkswagen, для нього горить червоний сигнал світлофору. І ніякі умови дорожні не перешкоджають йому зупинитися у передбачених пунктом 8.10 місці. Тобто по руху автомобіля Lexus горить зелений сигнал світлофору, тобто згідно циклограми, яка вже була досліджена судом, Volkswagen горить червоний, і він продовжує рухатися аж до тієї відмітки, де він зупинився перед поновленням руху, перед ДТП. Дослідження до відеозапису, вирішення питання постанови щодо визначення швидкості руху автомобіля Volkswagen Touareg встановлено наступне. Вказаний автомобіль з моменту його появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Lexus рухався неравномірно, то зменшуючи, то збільшуючи швидкість руху. Спочатку при виконанні маневру повороту ліворуч, згодом при наближенні до світлофорного об'єкту, знаходячись в нерухомому стані поблизу нього та при подальшому відновленні руху. Вище наведене свідчить, що рухоче з наданого відеозапису встановити швидкість руху автомобіля Volkswagen Touareg з моменту появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Lexus експертним шляхом не представляється можливим. Дослідженням наданого відеозапису для вирішення питання постанови про визначення швидкості руху автомобіля Lexus з моменту його появи на відеозображенні до моменту зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg встановлено наступне. Автомобіль Lexus RX 350 з'являється на відеозображенні безпосередньо перед моментом зіткнення. Траєкторія його руху до моменту зіткнення на відеозапису не фіксується. Як момент появи на відеозображенні, так момент зіткнення розглядається частково, відеозображення не чітке та розмите. З моменту появи на відеображенні до моменту зіткнення з автомобілем Volkswagen Touareg експертним шляхом не представляється можливим. З приводу вказаної експертизи є пояснення з приводу того, на підставі чого і за якими вихідними даними проводилася дана експертиза. Згідно описової частини доданої експертизи, експерт досліджував один відеозапис і вказано, що кількість наданих матеріалів відповідає постанову про призначення експертизи. І в кінці висновку експерт каже, що матеріали кримінального провадження, відповідний номер, компакт-диск повертаються разом з висновком. Які саме матеріали кримінального провадження були надані та проведені експертизи, на даний час не зрозуміло, тому що експерт їх не перераховує. І нам невідомо, на підставі яких вихідних даних. Тобто експертиза, на мою думку, проведена однобічно, оскільки використовувався тільки один відеозапис і тільки одне показання одного свідка. Перший відеозапис, який у нас досліджувався, це безпосередньо відео на перехресті, де у нас є зіткнення транспортних засобів. Цей відеозапис був проаналізований експертами.
з цього відеозапису можливо встановити, де розташовувалися автомобілі, на який сигнал світлофору вони рухались. І відповідно до вказаного відеозапису у нас експерти надали висновки про порушення з боку двох водіїв. Що стосується інших чотирьох відеозаписів, вони для повноти були досліджені також експертами. Ну, з цих відеозаписів цікавої інформації було отримано мало, а саме те, що у нас водію Дронову та водію Зайцевої не було обмежень у огляді, коли останні трогались перед дорожньо-транспортною подією. Тобто останні мали змогу побачити один одного та вжити заходи щодо того, щоб цієї події не відбулося. Для проведення будь-якого дослідження необхідно мати весь комплекс вихідних даних, весь комплекс документів, відеозаписів, які маються у слідчого. Для того, щоб все було об'єктивно. Матеріали кримінального провадження згідно реєстру складають 9 томів. Є 5 відеозаписів. Жодної експертизи про дослідження 9 томів кримінального провадження, 5 відеозаписів немає. Тому у мене постає питання, де ж у нас всебічність судового розгляду і досудового розслідування. На мій взгляд, всі експертизи, проведені по даному ділу, об'єктивні. Дані експертизи проведені найбільш авторитетним експертним учрежденням, Институтом Бакариуса. Если исследовать данные документы полностью, от начала до конца, мотивировочную часть этих документов в судебном состоянии оглашалась только результативные части. Касательно скорости движения автомобилей, оценка экспертам дается, исходя из абсолютно всех обстоятельств по данному делу. И именно на основании того обстоятельства, которое я сегодня озвучивала в суде, в связи с тем, что скорость движения автомобиля Lexus неравномерная на участке пути от переулка Короленко до переулка Мечникова до момента ДТП, именно по этой причине невозможно установить скорость движения данного автомобиля. У нас у Харкові сьогодні День вишиванки. Це Всесвітній день вишиванки, Харків долучається до нього. Харківська просвіта – це організація, яка в цьому році вже 150 років. Це організація, яка об'єднує багатьох людей з різних сфер життєдіяльності, які готові змінювати країну. І Харківська просвіта стала ініціатором цієї ходи, вишиванкової ходи, тому що Харків теж має долучитися. Кожне місто України долучається своїм чином, різні акції, долучилися різні організації. Просвіта зверталась до органів влади і за сприяння Харківської обласної державної адміністрації ця акція також відбувається. Людей прийшло вже дуже багато, я бачу, дуже-дуже багато, це дуже приємно. І я думаю, що хода в нас пройде дуже успішно. Праздник треба чтити і не забувати. Потому что наши родители очень Царство Небесное были тоже в украинском стиле, как выросли, вырастили. У нас очень много братьев, много сестер, 7 родных братьев и сестер у нас и 5 приемных мама во время войны взяла. Вот. И всех она настраивала на наш украинский стиль, чтобы традицию держать и не забывать об этом. Дуже вражений, я думав, що тут навіть йти не треба. Якщо останній чоловік стане там біля площі Конституції, то перші дотягнуться якраз сюди до Хатоба. Ну, взагалі дуже багато людей, чесно кажучи, не очікував від Харкова. Задоволений, дуже радий. Вишиванка – це все-таки вважається генетичний код українців, це наше національне вбрання. І все ж таки нам треба відштовхуватися вже від тих радянських свят, якось достукуватися до
до людей, які все ж таки люблять Україну, і ставити це свято на рівні з Покровою, з Днем Незалежності, і з іншими державними святами. Розкажи, дочь, що це таке? Вишиванка. А на головці що у тебе? Віночок. А на шиї? На шиї буси. Про урядові новації щодо розрахунку субсидій на прес-брифінгу в обласній державній адміністрації розповів директор департаменту соціального захисту населення Олег Русин. За його словами, субсидія буде призначатися двічі на рік – у травні – на неопалювальний період з 1 травня по 30 вересня і жовтні – на опалювальний період з 1 жовтня по 30 квітня. Для більшості домогосподарств, які вже користуються державною допомогою при оплаті за житлово-комунальні послуги, субсидії переназначені. Значить, автоматично. Якщо раніше ми розраховували житлову, призначали житлову субсидію до, на рік до закінчення опалювального періоду і розраховували її двічі на рік на опалювальний і неопалювальний період, на сьогоднішній день призначення житлової субсидії відбувається двічі на рік. Тобто двічі на рік на опалювальний і неопалювальний період проводиться призначення житлової субсидії. Що це тягне за собою далі? Для переважної кількості громадян, які користуються програмою житлових субсидій, як і раніше, перепризначення житлової субсидії буде відбуватись в автоматичному режимі, як і раніше ми це робили. Але розширюється коло громадян, і тут я наголошую, сподіваюся на вашу допомогу в цих громадян, повідомити про те, що їм необхідно підійти в управління соціального захисту населення там, де вони отримували житлову субсидію, чи де вони проживають і будуть мати наміри отримати її, для того, щоб по новій оформити, як і раніше, громадянин подає заяву і декларацію до органів соціального захисту населення. Також в разі наявності доходів, які не обліковуються за Державною фіскальною службою, значить, подає ще довідку про доходи, які, я підкреслюю, не обраховуються за Державною фіскальною службою. Значить, для яких категорій необхідно з 1 травня 2018 року підійти в управління і подати заявки? Значить, перше, непрацюючі особи працездатного віку, в яких або відсутні доходи, або вони менше мінімальної заробітної плати. Тобто ті люди, які не працюють на сьогоднішній день офіційно, не отримують заробітну плату нижчу, ніж 3723 гривні, як визначено законодавством, їм необхідно підійти в управління і по нові подати заяву, декларацію. Значить, внутрішнє переміщені особи. Змінами вноситься право, вноситься право для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ми знаємо, раніше було право користуватись програмою житлової субсидії тільки за наявності договору оренди відповідного житла. На сьогоднішній день для внутрішньопереміщених осіб можна оформити субсидію без договору оренди житла, лише на підставі заяви декларації з зазначенням заяви відповідній складу всього домогосподарства, хто, тобто з даною особою на даній території зареєстрований, ну, буде проживати фактично. Звернутися треба в управління сім'ям, в яких відбули зміни в складі сім'ї, тобто, ну, знов-таки народились діти, хтось помер, хтось це життєві ситуації. Сім'ям, які станом на травень 2018 року мають просрочені понад 2 місяці заборгованість заплати за житлово-комунальні послуги в сумі, що перевищує 20 неоподаткованих мінімумів. Ми знаємо, що неоподаткований мінімум – це 17 гривень. Тобто ті родини, у кого заборгованість за житлово-комунальні послуги більша, ніж 340 гривень, і до червня 2018 року її не погасять, для даних родин треба звернутися до відповідного управління. У Херсоні керівнику українського представництва російського інформагентства РІА Новини Україна Кирилові Вишинському, якого звинувачують у державній зраді, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Вишинського затримали після обшуків, проведених в офісі агенції та в нього вдома. Підставою стала оперативна інформація про те, що в 2014 році спецслужба Росії начебто відправила його до Криму вести підривну діяльність. Наразі Вишинський знаходиться
знаходиться в Херсонському СІЗО. Крім того, те, що Російська Федерація може бути зацікавлена в наданні Вишинському можливості переховуватися на її території або на території свого посольства, свідчить висока оцінка особи підозрюваної, яка йому була висловлена з боку Російської Федерації, що підтверджується виявленими нагородами президента Російської Федерації та міністра оборони Російської Федерації. Частиною 5 статті 176 КПК України визначено, що застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримає під вартою, не може бути застосовано до особи, що підозрює до вчинення злочинів, передбачених статтями 109, 114, прим. 1 та іншими Кримінального кодексу України. Тому, керуючись вимогами національного законодавства, а також враховуючи, що застосування більш м'якого запобіжного заходу не може забезпечити запобіганню визначеним ризикам, суд вважає, що відповідно відносно підозрюваного необхідно брати запобіжний захід вигляд тримання під вартою. На підставі вище викладеного, керуючись статтями 176, 205, 309 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовільнити застосувати до підозрюваного Вишинського Кирила Валерійовича 19 лютого 1967 року народження запобіжний захід вигляді тримання під вартою. Встановити строк дії ухвали про обрання запобіжного заходу до 13 липня 2018 року включно. Ухвала підлягає негайного виконання. Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана протягом 5 днів з дня його оголошення безпосередньо до апеляційного суду. Кіберзлочинця міжнародного масштабу полтавця Геннадія Капканова затримали 2 місяці тому в Києві. Даний обвинувальний акт скеровано до Октябрського районного суду міста Полтави за фактом посягання на життя працівника правоохоронного органу під час виконання ним своїх службових обов'язків, за фактом зберігання зброї та боєприпасів до неї, а також за фактом використання підробленого документу. Як відомо раніше, рік назад, навіть вже більше, дану особу було затримано, після чого за рішенням Октябрського районного суду дану особу не було обрано відповідно запобіжного заходу, і він майже рік переховувався від органів досудового розслідування. На даний час обвинувальний акт призначено до розгляду на 21 травня 2018 року в Октябрському районному суді. Також можемо повідомити, що дана особа була затримана в місті Києві із підробленим паспортом на чуже ім'я. Також найбільш тяжким злочином це за статтею 348 Кримінального кодексу України, це посягання на життя працівника правоохоронного органу під час виконання своїх службових обов'язків. Даній особі може бути призначене покарання судом від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. Прокуратурою Полтавщини будемо наполягати на максимальний розмір передбачений даної санкції статті. В Україні правового клубу «Провокатор» за підтримки Міністерства юстиції України, наших міжнародних партнерів, це і Офіс Ради Європи в Україні, і Посольство Сполучених Штатів в Україні, і Міжнародний фонд відродження. Знакова подія, яка дає можливість сподіватися, що українці отримують дуже важливий і практичний інструмент для збору і розповсюдження правових знань, саме практичного змісту, що кожен із представників правової професії, суддів, прокурорів, адвокатів, правників, представників місцевих громад зможуть прийти в правовий клуб і отримати необхідні знання, з якими вони далі будуть ділитися. Зможуть тут отримати знання про ті передові практики, які далі будуть використовувати в своїй роботі. Ну і інший функціонал дуже широкий, який ми будемо використовувати в нашій роботі. Одночасно можна проводити активність в усіх правових клубах, які будуть знаходитись, тому що не всі ще відкриті, от в Харкові це другий, будуть знаходитись в Києві, Львові, Харкові, Одесі і Дніпрі. І одночасно завдяки тому сучасному обладнанню можна буде проводити захід, фактично не відчуваючи тої відстані, повний ефект присутності. Ми сподіваємося, що клуби будуть служити у тій ідеї, тій місії, які, в принципі, служить система гарантованої державою правової допомоги, яку я представляю, щоб наближати нас, от, можливо, до того ідеалу, коли українці почнуть використовувати право повсякденному житті. Міністерство юстиції, як центральний орган виконавчої влади, який якраз відповідальний за формування та реалізацію державної правової політики,
безперечно дуже зацікавлений в отриманні від населення, від громадянського суспільства ідей, яким чином необхідно нам вдосконалювати і розвивати наше законодавство. У нас є реальні приклади, коли такі ідеї, які надходять від простого громадянина або від юридичної особи, доходять до Міністерства юстиції, ми їх опрацьовуємо і ми реально бачимо ефективність цієї інновації і вже в свою чергу відповідно відпрацьовуємо в проєкт того чи іншого закону або норми, яка лягає в відповідний законопроєкт. Отже, не тільки Україна покращує життя своїх громадян, але й також вона допомагає створити більш безпечний світ у цілому. Мені було дуже цікаво подивитися на різноманітні приміщення цього закладу, подивитися на технологію, яка у вас є. Безоплатної юридичної допомоги – це один із стандартів Ради Європи, де ми підтримуємо уряд України поставити гарний якісний систем безоплатної юридичної правової допомоги. Це ми робимо згідно з планом дія, тобто разом ми виробляємо наші плани разом з урядом України. Тобто це є партнерство між Радою Європи і урядом України. Безліч яскравих вражень чекають на вас на найцікавіших заходах, які відбуватимуться у ці вихідні. Команда Інформбюро допоможе вам підібрати розвагу на ваш смак і гаманець. У кінотеатрах ви побачите комедійний бойовик «Дедпул 2», фантастичний трилер «Анонім» з Клайвом Оуеном та Амандою Сейфрид у головних ролях, нову частину мегапопулярної франшизи «Месники. Війна нескінченності». Половина земля настанеться в живих. Драматичний фільм з Марго Робі «Термінал». Комедійну стрічку «Душа компанії» із зіркою жанру Мелісою Маккарті. Анімаційний фільм «Острів собак» та інше. Не говоримо! У Діани був секс в общественном місці! 19 травня у Центральному парку культури і відпочинку імені Максима Горького буде проходити масштабне свято фарб «Холлі Парк». Цього року організатори заходу планують задіяти приблизно 0,5 тонни кольорової фарби. Кількість відтінків також зросла, їх буде більше 10. Урочисте відкриття «Холлі Парк 2018» відбудеться о 13:30. А традиційні фейерверки з яскравих фарб чекають на відвідувачів о 14, 16 та 18 годині. 19 травня у Харкові пройде Ніч музеїв 2018. У програмі задіяні Харківський художній, історичний та літературний музеї, інформаційно-виставковий центр «Бузок», галерея «My Gallery», ботанічний сад ХНУ імені Каразіна, музей наукових відкриттів «ВУМ», музей керамічної плитки та сантехніки, музей кави, галерея «ВО», Ватання, Харківський планетарій, соціально-гуманітарний мультикомплекс «Фельдман-екопарк» та інші заклади. Докладніша програма у соціальних мережах. 19 та 20 травня харків'яни мають змогу відвідати прем'єрний показ вистави «Іоланта». Опера Чайковського постане у зовсім незвичній художній інтерпретації. Використання новітніх медіатехнологій та екстравагантних костюмів допомагає відтінити класичний зміст сучасною формою, додати у виставу яскравих барв, привернути до дійства увагу молодого покоління. У перший прем'єрний день головну партію виконає прима Віденської державної опери Ольга Безсмертна. 20 травня у місті буде проходити традиційне спортивне свято – «Велодень-2018». На гостей заходу чекає масштабний велопарад, флешмоб, кейтерінг, майстер-класи, конкурси, виставка-ярмарок і багато чого іншого. Збір велосипедистів оголошено на 10 годину ранку на площі Свободи. Старт об 11:00. Цієї неділі у Саржаному Яру пройде фрі-маркет – некомерційний ярмарок вільного обміну речами, на якому панує принцип «Те, що мені не потрібно, я віддаю. Те, в чому маю потребу, я беру собі». Ніякої комерції, ні продажу, ні бартеру. Взяти участь зможуть усі бажаючі. Час проведення заходу – з 12:00 до 17:00 години. Це була добірка найяскравіших заходів вікенду. Плануйте свій відпочинок разом з командою «Інформбюро».